Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Ну і починаємо традиційно з фронтових зведень. За минулу добу маємо 4 поранених. З боку бойовиків майже 100 обстрілів. Російські загарбники застосовують БМП, танки, протитанкові і зенітні установки. На Донецькому напрямку російські терористи не залишають у спокій захисників Авдіївки, обстрілюючи позиції зі всіх видів озброєння, включаючи важкі міномети і танки. А близько 23-ї години ворог з артустановок калібру 152 мм здійснив провокаційні обстріли в напрямку села Клещівка, що на Бахмутській трасі, і не знаходиться на лінії зіткнення. І ще одна гаряча точка Донецького напрямку – ділянка між Опитним та шахтою Бутівка. Наші позиції, які прикривають правий фланг Авдіївського фронту, бойовики накрили танковим і мінометним вогнем з околиць Донецька. Ніч під обстрілами на передовій провела і наша Ірина Баглай. Щойно встигаємо заїхати на позицію, як тишу розривають вибухи від танкових пострілів. Від ствола шахти Бутівка найманці зміщують напрямок вогню у бік села Опитного. І вже чути, як зовсім поряд з позиціями розриваються снаряди і міни. Юрій, біг сюди. Міномети, танчик працював. З однієї сторони зліва туди. Там, виходить, у них розв'язка, там дорога якраз оттуда працює. Катається так по периметру повністю. Починає від моста, працював. І все сюди. Ты уже по нам? Да, это по нам. Вон, папа приходит. Під час таких обстрілів Євген з напарником – очі свого підрозділу. Щойно противник починає прицільно бити з важкого озброєння, за лічені секунди з поста злітають в укриття. Забороняю переміщення між позиціями, як прийняли прийом. Тільки-но встановлюється тиша, знову нагору. Коли свистить, страшно. Когда пулеметные там так, внимание уже не обращаем, как бы позицию не бросишь по-любому. Надо же следить, если будет шуровать пехота. Хлопці кажуть, бойовики за цей місяць змінили тактику. З великого калібра раптово переходять на стрілецьку зброю і одразу після обстрілу під вогневим прикриттям намагаються прориватися. Якось не вважаєш це відкриття вогню. Буває похуже. А як? Ну, більше міномети працюють, танк. Зі сторони Донецька, Спартака. Ту саму Авдіївку по городу б'ють. Кожен день там світ пропадає. Тільки зроблять зразу, ну, буквально там полдня і опять світу немає. Військові буденно розповідають про обстріли і вже не звертають уваги на свіжі воронки. Головне – швидко перебігти до іншого бліндажа. А нам вже на зворотньому шляху кидаються в очі вирви від 120-мм мін. І ще один доказ – і калібра, і напрямку обстрілу. Міна на дорозі до Авдіївки. Хвостовик дивиться на окуповане селище «Спартак». Прилетіла саме звідти, але не долетіла кількасот метрів до міста. І взорвалася. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Третю добу Авдіївка без світла. Бойовики не припиняють обстрілювати околиці міста і не дають ремонтникам полагодити перебиту лінію електропередач. Напередодні кілька ворожих снарядів прилетіли у житлові квартали. Пошкоджено один будинок, постраждалих немає, повідомили в Нацполіції області. Черговий конвой тилового забезпечення бойовиків зайшов на територію України з Росії. Це вже 62-га колона, яка незаконно перетинає кордон. Цього разу 40 автівок везли понад 500 тонн вантажу, якого саме достеменно невідомо. По мене з Росії запевняють, що це харчі. Наші ж військові переконані, що у фурах зброя і боєприпаси для бойовиків. Термінові дебати щодо українських політв'язнів у Росії і ситуації в Криму пройдуть у Європарламенті. Про це йдеться у порядку денному пленарного тижня. Українське питання розглянуть сьогодні у першій половині дня. Після дебатів депутати мають ухвалити резолюцію.
54 мільйони доларів виділив американський уряд для України. Гроші підуть на проведення реформ. Відповідний договір підписали перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів і директор місії агентства США з міжнародного розвитку Сьюзен Фріц. Фінанси планують пустити на підтримку реформ, зокрема в енергетичній сфері. Надзвичайний стан в енергетиці продовжить, заявив Володимир Гройсман сьогодні на засіданні уряду. Ввечері це питання розглядатимуть на засіданні антикризового штабу, наголосив прем'єр. Ми приймемо рішення про продовження надзвичайних заходів в енергетиці нашої країни. Це вимушений крок, але я ще раз хочу наголосити, що ми маємо вийти із цих реалій сильнішими. І ми будемо знаходити необхідні рішення для того, щоб утримувати ситуацію. Верховна Рада ухвалила запровадження мовних квот на телебачення. Це було лише перше читання. Про що йдеться у проєкті, які шанси, що він пройде друге читання, розпитаємо нашу Ірину Романову. Вона сьогодні працює у парламенті. Іро, вітаю, ти в ефірі. Розповідай. Олю, вітаю. Ну, дійсно, сьогодні свою роботу депутати почали з розгляду досить резонансного законопроекту про запровадження мовних квот в ефірі українського телебачення. Цей законопроект пропонує ввести українську мову в ефірі на 75%. Це стосується новин, усіх програм, а також серіалів і фільмів. Решта 25% дозволяється ввести мовою нацменшин. Для регіональних телеканалів ця пропорція буде 50 на 50. Ці пропорції, ці квоти вводяться на перехідний період. Потім ці норми будуть переглянуті. Ну і також в законопроекті прописано, що серіали і фільми російською мовою будуть дублюватися українською. Думки фракції з цього приводу розділилися. Наприклад, в опозиційному блоці категорично відмовилися голосувати за цей законопроект. Там вважають, що такі норми є недоречні. В БПП, навпаки, вважають норми м'якими, пропонують взагалі весь ефір на українському телебаченні зробити україномовним. Ну, а в деяких фракціях загалом підтримали законопроект, але зі своїми зауваженнями. Прошу послухати. В проєкті закладена модель. Ведучий говорить українською, гості – музика будь-якою іншою мовою. І найцікавіше, що така передача вважатиметься виконаною державною мовою. Пропонуємо зараховувати до квоти тільки фактичне використання державної мови у передачі. Особливо це стосується новинних програм. Ми не можемо приймати половинчастих рішень, бо норма цього закону стосується того, що на національному рівні ми залишаємо ще квоту в 25% для того, щоб здійснювати мовлення іншою, ніж українською мовою. Я вважаю, це абсолютно половинчасте рішення. Всі іноземні передачі, серіали і кіно мають бути безумовно дубльовані та озвучені українською. Ця норма прямо стосується російського продукту. Фракція «Батьківщина» буде підтримувати даний законопроект. Ну і занепокоєння з приводу майбутнього своєї мови висловили представники кримських татар у парламенті. Вони вважають, що кримсько-татарська мова буде занепадати після введення в дію такого закону. Але їх заспокоїли в профільному комітеті. Прошу послухати. Ми можемо завдати руйнівного удару по кримсько-татарській мові, мові корінного народу Криму. Кримсько-татарська мова вже в законопроекті зараховується до квоти української мови, і ми подумаємо над ще механізмами, яким чином ми можемо кримсько-татарську мову захищати сьогодні в Україні. Загалом більшість депутатів законопроект у першому читанні підтримала із зауваженнями і дала доручення робочій групі внести всі зауваження і пропозиції, які сьогодні пролунали, до другого читання. Ну і сьогодні ж народні депутати також у першому читанні затвердили законопроект, який дозволяє документувати каліцтво і поранення бійців АТО, що дозволить їм у майбутньому отримувати відповідні статуси, відповідні соціальні пільги. Ну і сьогодні ж Андрій Парубій, який вчора був відсутній на сесійному засіданні, він був на засіданні РНБО, повернувся до позавчорашньої сутички під Краматорськом між нардепом Володимиром Парасюком і поліцейськими Донецької області і дав свою оцінку цій події. Прошу послухати. Вважаю неприйнятним той факт, що народний депутат України, користуючись мандатом, може здійснювати напад на наших поліцейських, може їх ображати, забирати в них табельну зброю. Вважаю, такі факти принижують всю українську державу. Ну
І Андрій Парубій сказав, що вчора з цього приводу він зустрічався з головами фракцій, головами комітетів і дав доручення розслідувати вчорашній інцидент у Верховній Раді. Нагадаю, що депутати-фронтовики без попередження завели до сесійної зали поліцейських із Донецької області, які були очевидцями сутички між ними та Парасюком. А також сказав, що вони домовилися, що надалі парламент буде працювати ефективно. Олю? Іро, дякую тобі за роботу. Це була Ірина Романова з Верховної Ради. Холод, бруд, поламані меблі та замкнений простір. У таких нелюдських умовах живуть підопічні Димитровського психоневрологічного інтернату на Кіровоградщині. Весь цей жах в листі омбудсмену описав один із мешканців закладу. Наші кореспонденти подивились на все самі і залишились вражені побаченим. Холодні спальні, брудна білизна, обмаль меблів та зачинені в палатах підопічні. Таку картину побачили представники моніторингової місії омбудсмена, які без попередження завітали до Димитровського інтернату. Нечувані факти та світлини опублікували на офіційній сторінці Уповноваженого з прав людини. І на правому крилі у нас жилі палати. Будь ласка, проходимо. Жилплощадь, жила квадратура складає у нас. От двох чоловік палати і на п'ятьох, на шістьох чоловік проживання. Це перший корпус. Тепло, чисто і показово. Утім, підопічних немає. Їх знаходимо в другому корпусі, де умови, вочевидь, відрізняються. Із дозвілля дихання свіжим повітрям на огородженому п'ятачку. І телевізор. Один на всіх. Попав сюди по інвалідності, інвалід дитинства. Мами немає. Живу тут. Ходю, гуляю, телевізором носить, дивлюсь. Після скандальної публікації тут повісили на стіни килими, розсунули ліжка, видали чистий одяг і білизну, перестали замикати палати. Принаймні так стверджує директор. Частково згодні, частково ми надали пояснення, а ті зауваження, прийняли зауваження і розпочали їх виправляти. Цей інтернат підпорядкований обласному департаменту соцзахисту. Його керівник не раз інспектував заклад. Чому раніше не помічав порушень, чітко так і не відповів. Мовляв, у всьому винний директор і його підлеглі. Не допрацьовує колектив працівників інтернатного закладу. Про це була розмова із директором будинку інтернату. Тому що після того, як я дивився на ті фотографії, де підопічні в неохайному вигляді, да, в такому, і в той же час, коли на складі в інтернатному закладі лежать нові носки, нові курточки, да, то мені не зрозуміло, чому підопічні їх не отримали до цього часу. У департаменті переконують, директори інтернату покарають мінімум доганою, максимум звільненням. А от соціальні чиновники, які роками заплющували очі на порушення, ймовірно, вийдуть сухими з води. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. 23 кілограми бурштину виявили прикордонники на Львівщині. Контрабанду знайшли на пункті пропуску у Гринів під час огляду автівки, якою львів'яни їхав до Польщі. З'ясувалося, що чоловік під задніми сидіннями сховав 24 пакунки з сонячним камінням. Автомобілі і бурштин вилучили, встановлюють вартість вантажу. Банду рекетирів затримали співробітники СБУ на Хмельниччині. Бандити погрозами вимагали в людей гроші за вигадані борги. Оперативники встановили 8 таких фактів. До угруповання входило четверо – кримінальний авторитет з Кавказу, працівник поліції і двоє колишніх в'язнів. Затримали усіх в одній з кав'ярень міста Славута, коли бандити вибивали 1000 з місцевого підприємця. Тепер їм світить до 12 років за ґратування. На Прикарпатті жителі села Побережжя повстали проти районних чиновників. Ті хочуть віддати кілька десятків гектарів сільської землі під добування гравію та піску. Люди переконані, через це їхнє село піде під воду. Чи справді є така небезпека, з'ясовували наші кореспонденти. Це не бачиш, дивіться, як це відколює, чисто коридор, тріщина йде, чисто, хата сідай. Репатися по швах будинок Марії Кабин почав давно. І щодня розмір тріщин тільки збільшується. А все через те, що повз її хату щодня курсують десятки камазів із гравієм та піском.
Їдуть тепер ці машини, траси, хати тріскають. Неможливо ні жити, ні спати. Все, лягаєш на ліжко, то так ніби колиску тебе колиш. У Побережжі така ситуація майже в кожному господарстві. Навіть будинок сільради і той розсипається. Піщано-гравійну суміш почали вивозити з кар'єрів, що на окраїні села, ще 30 років тому. На сьогодні це понад 7 гектарів площі. Цьогоріч масштаби можуть зрости втричі, каже голова. Мовляв, у районі та області вже готові документи. Під кар'єри планують віддати навіть сільські пасовища. Хочуть більшу частину забрати території, ще 12,2 гектари. А тут є фермерський запас під лісом, де є Бистриця. Люди побоюються. Село взагалі може піти під воду. За моєю пам'яті вже 3 рази затоплювало село з Бистриці. А якщо зараз заберуть, зроблять кар'єр, значить вода вся піде в село. Одамбоване село з 80-х років. З тієї пори до сьогоднішнього дня на дамбах ніхто не працював. Взагалі, все це зараз у такому критичному стані. Ще трошечки, і вже там дамбу прорве. На зборах обурені селяни вирішують через суд вимагати негайного скасування всіх документів, які без їхнього відома вже встигли поприймати в районі. А от районні чиновники не розуміють, чому люди проти. Кажуть, нові кар'єри принесуть селу тільки користь, адже це додаткові гроші і робочі місця. Щоправда, на питання, наскільки це безпечно та чи були громадські слухання, відповіді немає. Коли робилось там розрахунки і план детального планування тої території, то в одному з переліків мали бути громадські обговорення. Можливо, були, можливо, не були. Тобто я не можу зараз твердо сказати, чи вони були. Доки в суді вирішуватимуть, правомірні рішення чи ні, селяни готуються пікетувати районну та обласну адміністрації та перекривати дороги. Анна Демиденко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. А в Херсоні протестують рибалки. Кажуть, вже третій місяць без заробітку. Щоб ловити рибу в промислових масштабах, їх зобов'язали мати спеціальний дозвіл. Але його не видає жодна інстанція в Україні. Наші кореспонденти вирішили зануритись в цю тему. У Херсоні зібралися рибалки з усієї області. Кажуть, акція попереджувальна. Вимагають від влади дозволити промисловий лов риби в дельті Дніпра. Нема за що навіть хліба взяти. Ребенку в школу и то даже... Детям в школу, там нема вообще чи. Элементарно. Они еще приехали и оштрафовали. За что? У рибалок є всі дозвільні документи і ліміти на вилов риби. Проте, кажуть, щойно виходять на воду, одразу ж з'являється охорона Національного природного парку Нижньодніпровський і виписує штраф. Ви не повинні людям запрещати працювати, тому що у них на настояще время є всі основання йти і працювати. Національний природний парк Нижньодніпровський створили лише цьогоріч за указом президента. Дніпро від Каховської ГЕС майже до Чорного моря – це все територія заповідника. Співробітники парку вимагають у рибалок якийсь дозвільний документ від управління екології, але там таких не видають. Дозвіл екологія написала відповідь, що вона не уповномочена видавати таких дозволів. Екологія. Да? А дозвіл от риби, охорони є, все, ми працюємо, ми на 5 років дані, до 2020 року. Національному парку це мало, кажуть, ні, треба той дозвіл, якого ще немає. Рибалки впевнені, їх просто намагаються позбавити можливості вести рибний промисел, адже національний парк ще до кінця навіть не зареєстрований і не має чітко окреслених меж, хоча дирекція стверджує протилежне. Парк, виходить, користувачів промисловиків, выгоняют, вытесняют, а там ночами работают только браконьеры. И, соответственно, с этим платят деньги директору, я не буду ждать, может, зама, может, еще кому-то. Есть четкие межи, 80 177 гектар территории Национального природного парка. Тому, відповідно до діючого законодавства, стаття 91 про природно-заповідний фонд – це порушення режиму в території. В облдержадміністрації прийняли сторону рибалок. Тут згодні, дирекція парку не права. Вбачаємо непрофесійну роботу керівництва Національного парку Нижньодніпровського. Є правові колізії, які на сьогодні треба вирішувати. На сьогоднішній день немає точно встановлених меж Національного парку, що не дає права їм робити те, що вони сьогодні роблять. Чиновники з адміністрації навіть запросили рибалок на закриту нараду. У підсумку пообіцяли протягом тижня вирішити питання про вилов. Але рибалки попередили, якщо за тиждень проблема не буде вирішена, перекриють міст через Дніпро. Магда Краєв'яз, Кирило Ющишин, Ігор Попов, телеканал Інтер, Херсон.
Щонайменше троє людей загинули під сніговою лавиною в австрійських Альпах. В районі Лиха, поблизу міста Шмірн, у цей момент перебували восьмеро лижників. Чотирьом з них вдалося вибрати зі снігу і викликати рятувальників. Про долю ще одного нічого не відомо. Пошукова операція триває. У Міністерстві фінансів Німеччини виявили вибухівку. Підозрілий пакунок працівники відомства знайшли у поштовому відділенні, коли перевіряли посилки за допомогою рентгену. Він мав вибухнути одразу, як його відкриють, повідомили в поліції. За джерелами німецьких ЗМІ, посилка адресована міністру фінансів Вольфгангу Шойбле. Лідер партії «Свободи» Геерт Вілдерс визнав свою поразку на парламентських виборах в Нідерландах. Популіст та євроскептик висловив готовність почати перемовини про формування коаліції, хоча й наголосив, що його партія продовжить жорстку опозиційну політику. Чинний прем'єр країни і лідер Народної партії за свободу і демократію Марк Рюте вже святкує перемогу. За даними екзитполів, опозиційна прем'єра здобула 33 крісла зі 150 у парламенті. Офіційні результати виборів в Нідерландах оголосять 21 березня. Ласкаво просимо до вантажних контейнерів. На гірськолижному курорті Грузії Гудаурі відкрили незвичний готель. Зовні будівля чудернацька і нагадує купку ящиків, але вільного місця там немає. Чим він так приваблює гостей, дивіться далі. Кілька ящиків, зібраних у кубку. Якби невеликі вікна, то взагалі важко було б назвати таке приміщення придатним для проживання людей. Але так здається лише на перший погляд. Усередині це цілком комфортабельний готель з видом на лижний курорт Гудаурі, що за 200 кілометрів від Тбілісі. Власник цього дивакуватого закладу каже, хотів, аби споруда вписувалася в гірські краєвиди і гармоніювала з природою. Ми відкрилися 2 дні тому, а всі місця вже заброньовані. Вільних кімнат немає. Звісно, всім, хто проходить повз, цікаво роздивитися, що це за готель, сфотографуватися біля нього. А щодо комфорту, то ми намагаємося зробити кімнати якомога затишними. Готель з контейнерів приваблює туристів ще й місцем розташування. Він стоїть на висоті 2000 метрів над рівнем моря. А тому майже з кожної кімнати відкривається чудовий краєвид. Мы воспринимаем место, в котором комфортно, где хорошая логистика, где дети комфортно себя чувствуют в этих лестницах, где на горнолыжном курорте пафосная гостиница, вот им, например, не нравится. Они хотят в месте, которое похоже на дом. І вони здесь себе відчувають, здесь, як будто вони вдома, в цих маленьких домиках. Попри те, що готель побудований зі списаних контейнерів, всередині вони схожі на звичайні кімнати. Гостям пропонують однокімнатні номери, за бажання – двокімнатні апартаменти. Перетворити товарні ящики на цілком житлове приміщення вдалося грузинському архітекторові Сандро Рамішвілі. Цікавих архітектурних ідей чимало, хоча попит на такі нестандартні і екстравагантні будівлі в нашій країні дуже низький. Проте вони мені дуже подобаються. У готелі, сконструйованому з контейнерів, уже невдовзі з'явиться ще й басейн. Крім того, амбіційний власник планує облаштувати кілька кімнат для занять йогою. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. В зоопарку Фінляндії вперше показали полярне ведмежа. Разом зі своєю мамою Венерою малюк бавився в снігу і досліджував вольєр. Він народився в парку дикої природи рано, наприкінці минулого року. Працівники кажуть, половина новонароджених ведмежат помирає, не доживши і до 5 днів. Цей малюк – другий полярний ведмідь у Фінляндії, який народився і вижив у неволі. Шоу арт-зачісок, косоплетіння та живописного боді-арту. У столиці майстри індустрії краси виборювали Кубок Києва. Приміряти нові тренди пощастило не лише жінкам. Цьогоріч у моді різнокольорові чоловічі чуби. Дивували і майстри боді-арту. Кілька годин чаклування над тілом, і дівчина перетворюється на квітку чи героїню фільму фентезі. Журі кажуть, конкуренція цього року запекла. Найкреативніших та найвправніших запросять на чемпіонат України. На сегодняшний день очень много конкурсантов, которые хотят попробовать свои силы, узнать что-то новое, победить. Это всегда работа над собой. В Украине одни из самых больших выставок в Европе. Это значит, что колоссальное количество мастеров заинтересованы, они хотят учиться, изучать технологии, развиваться. Сегодня украинские мастера работают во всех странах мира.
І це лучше мастера в странах мира. Ну а майстри інформаційного жанру, мої колеги, вже чаклують над наступним випуском. Тож прощаюсь до 17:40. Вталого четверга.